трошки з вами поімпровізуємо. Ви готові? А ви такі, бля, ми думали, що це й до цього була імпровізація, да? І батіп на ходу навалює, сука. І смішно все, блядь. Так, так, хто хоче попіздіти, да? Юра, ти, я бачу, блядь, готовий прям. Так, як ви звуть? Юра, правильно? Це, блядь, для Ютуба, щоб всі, типа, такі, типа, що це він зразу знав його ім'я? Підсадна вудка там сидить, чи що, блядь? Підсадний качур? Так, Юра, чим ти займаєшся? Танцор-барбер. Що? Танцор-барбер. Танцор-барбер? Бля, охуєнно. Я знав, кого питати, звісно. Я б спочатку подумав, танцор Барбі. Я думав, це як, блядь? Типа, сьогодні я Юра, ну не зря я почулась мені Юля спочатку, да? Ти достаєш білий парик, блядь, такий, Демікен, come on Барбі, let's come buddy, блядь. Так, окей, де ти працюєш танцором? Круїзні кораблі, контракти. Круїзні кораблі, контракти. Так, прикольно. Бальні танці, супер. Да, так, окей. І що, дохуя платять в цих круїзах? Дохуя. І кормять ще й? І кормять. І в круїзі ще й катаєшся? Конечно. А які мінуси? Скоріше всього, ти більше всього знаходишся в времени на кораблі. Дуже багато часу знаходишся на кораблі, да? І що, ця морська хвороба не мучає тебе? Ага. Так, а якщо, значить, ти танцор і в тебе морська хвороба, да? І ти, короче, ну ти можеш, в принципі, це обіграти. Ти ж танцор бальний, да, типа, це як гімнастика оце, блядь. Пускаєш ленти трохи, да, типа, Ні, з лентами не можна, да? Я понял. Так, хорошо. Ти ще барбер, а? Хорошо, сальса, бачата, вот это приблизительно. Сальса, бачата. Приблизительно то, де можна пускати ленти чи що? Я не понял, блядь. А, які бальні... А, блядь, а то ми всі, блядь, уявляли, що ти їбашиш це Лебедине озеро, да, іменно, блядь, в пачці, короче, хуяриш. Бальні танці некоторі будуть з балетом. Угу, да, я понял. Бля, хорош, ми зараз просвітили дохуя людей, короче. Ні, ну, конечно, в тебе ще татухи, блядь, руки забиті, ти б, конечно, блядь, в бальному танці охуєнно смотрелся, блядь. Такі Лебедине озеро, нахуй. Да, цікаво. Так, і що, як тобі мої танці? Ти як професіонал професіоналу, скажи, пожалуйста. Не по... Блядь, та я репетирую цю хуйню, це, блядь, лю... Вот, хто ходить постійно, ребят, ви ж знаєте, там відточені рухи, йобаний в рот. Так, хорошо, і ти, значить, ще барбер, да? Так, на хочу вам нагадати, що наші друзі барбершопи Ламберджек. Барбершопи Ламберджек, для тих, кого дуже добра дикція. Так, де ти, Юра, барбер? Ага. Так, блядь, знаємо Комфотаун. Злосне місто, піздець, блядь. Це, блядь, просто нахуй Мордор, блядь, маленький. На... Да. О. Так, і що, і як там в Комфотауні стригти людей, блядь, нормально? Не зайобують вони тебе там сильно? Та ні, там нормально. Так, хорошо. Ні, ну, понятно, ми все жартуємо. Так, окей, дай нам якісь значить, лайфхаки, як барберу швидко об'яснити, блядь, що ти хочеш, нахуй. Тому що ти заходиш, кажеш, ну, подрівняйте тут, блядь, подрівняйте там, блядь. І він такий... Ну, зачастую я завжди отталкиваюся від того, як от ти говориш. Покоротше по бокам і подлиннее зверху. Покоротше по бокам, подлиннее зверху? Це якась, блядь, детська загадка, блядь. Покоротше по бокам, подлиннее сверху. І ніхуй! Подошел, сзади засунул і пішов. Тапочки, блядь! Знаєте, да, цю хуйню всі? Так, окей. Хорошо, дайте Юрі оплески. Погано попиздили. Ти ж поняв, да, на правах реклами, блядь, я запікаю твій барбершоп, сожалению. Там буде відео таке барбершоп. Да. Так, окей, хто ще хоче побалакати? Ні, давайте не будемо питати людей. Ні, ми зараз будемо просто тицять пальцем, блядь, тих. Блядь, я зараз як в школі, блядь. Хто наступний? Всі такі, не я, в мене в телефоні важні діла зараз в цей момент. Так, добрий вечір, пане полосатій. Фух, ти висадився теж зараз сильно, да? Так, блядь, фух, блядь, мимо пройшло.
Добрий вечір, пане, як вас звуть? Євген. Євген, дайте Євгену трошки оплесків. Так, Євген, чим ви займаєтесь? Працюєте десь? Безробітний. Безробітний. Охуєнно. Де взяли бабки на стендап? Дружина заплатила. Дружина заплатила. Хорош, блядь, нормально. Так, а що, яка в тебе професія? Може зараз ми... Може це відео вийде, блядь, набере дохуя просмотрів. Ми знайдемо тобі роботу, Євген. Було б непогано, що ти вмієш, зараз ми просто будемо питати, що ти вмієш, блядь, чи... Ну, де ти останнє працював, короче, яка в тебе професія? Я маркетологом працював останній раз. Так, ти маркетологом працюєш, да? Супер. Що ти останнє рекламував? Що входить в твої задачі як маркетолога? Ти робиш рекламну кампанію? Ну, по суті, я робив контент для реклами бізнес-школи. Контент для реклами бізнес-школи. Так, слухай, подожди, а от типи, котрі, блядь, закладки продають і пишуть оце, блядь, на стіні, блядь, Святошина, блядь, собакакайф.ком, це теж маркетологи вважаються? Ну, я казав, що писати треба. Ага. Хорош, Євген. Так, і що ти останнє ще раз рекламував? Я вже, блядь, завтикав. Школу? Бізнес-школу. Бізнес-школу, супер, що за бізнес-школа? Києво-Могилянська. Києво-Могилянська бізнес-школа. Ну і що, після початку війни, коротше, вони такі, ну, нахуй нам ця реклама, да? Зараз, якби... Не до бізнесу. Я трохи раніше звільнився. А, ти трохи раніше звільнився? А чого ти звільнився? Це ж на Ютуб буде, так? Значить, подожди, а, вони такі бізнесмени, що в них бабок не було тобі платити, да? Вони такі, ну маркетолог, не нам маркетингував нам клієнтів, блядь. Нема бабок нахуй, да, Євген? Я промовчу. Ти промовчиш. Чи вони... Вгадав. А? Просто вгадав, просто в точку. Так, супер. Бля, це прикольно, якщо ти, бля, працюєш в бізнес-школі маркетологом, і вони такі, ми вам можемо заплатити уроками. По-перше, беріть гроші вперед. Так, окей, дайте Євгену трошки описків. Так, добрий вечір, тепер ви все-таки. Так, як вас звуть? Ілля. Ілля, дайте Іллі шуму. Так, Ілля, чим ви займаєтесь? Екселем. Макстер кунг-фу Екселю. Так, що роблять в Екселі? Мене одна комікеста розказує, що в Екселі всі тільки хуї рисують. Це що означає взагалі, кстати? Для неї? Хорош, блядь, ти відбив, блядь, нормально. Так, ну нема такого якогось прям розпространеного прикола, що рисують хуї в Екселі чогось, ні? Перший раз чуєш, окей. Супер, що ти робиш в Екселі, короче? Табліці, да? Так. Які саме? Отакі. Отакі? Я думав, в Екселі отакі. Відрізняється куток, бля, квадратне від круглого, бля. Великі таблиці, цифри. Ну, ти цікавий співбесідник, да. Ілюха, як ти, що ти взагалі на побаченнях розказуєш? Такий, я, кстати, от таблицю вчора робив. 250 стовбиків, представляєш? Це тільки вверх-вниз, нахуй, а зліва направо ще сотня. І цифри, да, в деяких цифри, а в деяких букви, єбай. Жінці не смішно, бо так і є, да? Так, окей, а як ця професія називається? Excel Master Business Analytic, супер. Як, в якому бізнесі ти працюєш? В тебе багато клієнтів? Вся Європа. Вся Європа? Хуясі. Ти, блядь, вся Європа отут, блядь, в моїй табличці екселівській. Один раз, блядь, трохи чуть-чуть промахнусь, нахуй, все, Британії нема, блядь. Да? Прикольно. Так і з чим цей бізнес пов'язан? Опалення. Опалення. Супер. Ти, короче, заповняєш таблицю, хто скільки напалив, короче, да? Так а ти, блядь, не можеш там якось, нахуй, порішати за Україну, блядь, чи що, в цій табличці? Ілюха, в чому проблема? На... І що, хто більше всіх палить? Всі однаково? Ніхуя собі, блядь, як це так? Подожди, в них же ж різні, блядь, розміри в європейських країн, блядь. Смішно намагатись відповідати. Не намагайся смішно, блядь. Говори правду, блядь. Десь однаково. Десь всі однаково, просто десь більше тарифи, десь менші, і тому вони там всі такі, а нам треба дешевше, а ми хочемо давати. Так, ми хочемо дешевше, і що, і вони тобі пишуть, типа, Ілюха, блядь. Порішай там чуть-чуть, блядь. Можеш, блядь, ну, 0-1, блядь, Віталії прибрать, бо піздець, блядь, хуйовий врожай був, блядь.
Вінограда, блядь, не було. Що, турки? Що ти дивишся, блядь? Це такий типовий жарт про турків, там $1 дискаунт. $1 дискаунт турки пишуть? Охуєлі турки, блядь. Так ти, блядь, що спільно в тебе і в дуже вродливої дівчини в інстаграмі? Тобі пишуть турки. Викупаєш? Дікпіки не, блядь, присилають, блядь? Хорош!